Привіт! Мене звати Альона Моторіна. Я HR-маркетинг-менеджер компанії Апріоріт. І сьогодні ми розпочинаємо серію інтерв'ю, у яких різні спеціалісти нашої компанії будуть відповідати на ваші запитання. Тож пишіть у коментарях, що саме вас цікавить і з ким би ви хотіли побачити наступне таке інтерв'ю. А поки що, найбільш питань ми маємо від новачків. І найпопулярніша тема – це як пройти співбесіду. Тому у нас в гостях Катерина Жулій, сеньор-рекрутер нашої компанії, яка відповість на всі ваші запитання стосовно цієї теми. Привіт, Катю, як настрій? Привіт, все добре. Все добре, тоді розпочнемо. І перше питання до тебе – це скільки зазвичай співбесід передбачається для новачка? У нашій компанії це дві співбесіди – технічна та HR. Мета технічної співбесіди – оцінити ваші знання та навички. Також ви можете поцікавитись, що будете робити, який проєкт, інші запитання про роботу, що допоможуть вам вирішити, що це робота для вас. HR-співбесіда направлена на інше, зрозуміти, чи співпадають ваші цінності та бажання з нашими цінностями та можливостями. На цьому етапі у рекрутера можна дізнатися додаткову інформацію про компанію, щоб ваш вибір був правильний, а співпраця плідною. Зрозуміла, дякую. А скажи, чи можна підготуватися до цих співбесід і як це зробити? На технічній співбесіді йде мова про ті технології, які ми вказали в вакансії та які ви вказали в резюме. Тож, якщо ви бажаєте, можете освіжити ці моменти, а також вивчити ті пункти, з якими не стикалися. Якщо ви новачок у програмуванні, то тільки знань буде недостатньо, щоб пройти співбесіду. Ви повинні намагатися писати якісь програми, щоб прикласти ці знання до практики. Можна погуглити, чи як зараз популярно запитати чату GPT, але це не робить вас професіоналом і не зможе допомогти вам пройти співбесіду. Хочете велике майбутнє – тренуйтеся. А щодо HR-співбесіди, має єдину пораду – бути собою. 100% влучна порада. Дякую. А підкажи, будь ласка, як зазвичай проходить співбесіда? Типічна співбесіда – це багато запитань до вас. На технічній співбесіді до того ж додаються практичні завдання для демонстрації ваших навичок. Не треба лякатися, що багато запитань. Це означає, є про що питати. А ось якщо питань було мало, мабуть, ви не продемонстрували, що володієте темою. Друга частина співбесіди – це питання ваші. Тут головне пам'ятати, що краще вияснити важливі моменти для вас на співбесіді, ніж потім сподіватися, що це вирішиться якось. Так, це так. А скажи, будь ласка, як варто себе вести, що треба робити, а що не робити, щоб пройти співбесіду? Як я вже казала, краще бути собою. У нас компанія не ідеальних людей, у нас компанія професіоналів. І навіть якщо ви зможете показати себе бажаним кандидатом, а потім виявиться, що ви не той, за кого себе вдавали, то це буде трата часу для вас та для компанії. Дякую, зрозуміла. А скажи, чи можна підготуватися, як можна підготуватися до перевірки англійської мови чи співбесіди англійською? На кожну позицію ми маємо різний допустимий мінімальний поріг англійської мови. Ми аутсорсингова компанія і ми працюємо з англомовними клієнтами. Тож англійська є обов'язкова. І чим вище ви підіймаєтесь по кар'єрній драбині, тим вище повинен бути рівень англійської. Ми можемо перевіряти англійську різними методами, тестом або на співбесіді. Метод також обираємо релевантний до вакансії. Підготуватися до перевірки неможливо. Тут або ви знаєте, або ні. Часто кандидати на запитання, який зараз у вас рівень англійської мови, кажуть, що зараз вивчаю. Це дуже похвально, але вакансія відкрита в якийсь момент, і у той самий момент нам потрібен саме такий рівень англійської мови. У вакансії ми завжди вказуємо мінімально можливий рівень. Дякую за твої відповіді. Сподіваюся, вони стануть у нагоді нашим глядачам. Ну, а поки нагадую, що ми чекаємо на ваші резюме на нашому сайті karriera.apriori.com, а також чекаємо на ваші запитання у коментарях. Бажаємо вам успіхів та натхнення. На все добре, до побачення. Гарного дня!